Сьогодні розпочинається голосування за проєкти громадського бюджету. Миколаївська футбольна команда зіграла з Херсонським Кристалом. Доброго ранку, в ефірі новини на UA Миколаїв. В студії для вас працює Катерина Балєєва. Відсьогодні, 4 вересня, миколаївці голосуватимуть за проєкти громадського бюджету на 2020 рік. Цьогоріч жителі міста подали для участі в програмі 111 проєктів. Після розгляду експертною групою до голосування допущено 65, з них 23 великих, 36 малих та 6 соціальних. Кому та як можна проголосувати, розповіли під час брифінгу миколаївський міський голова Олександр Сінкєвич та директорка департаменту економічного розвитку міськради Тетяна Шуліченко. Голосування проводиться в електронному вигляді та в бумажному вигляді. В електронному вигляді на сайті громадського бюджету, на офіційному сайті, посилання є на нашому сайті офіційному Миколаївської міської ради. В цьому році паперових пунктів для голосування – це два в нашому центрі надання адміністративних послуг, це Адміральська 20, а також в адміністрації Корабельного району. І проголосувати в даних пунктах вже можна завтра з 9 години ранку. Для паперового голосування потрібен паспорт або ID-картка. Якщо це ID-картка, це також довідка про місце проживання. Також дуже важливо, у нас одне з небагатьох міст, де голосувати допускається особи з 14 років. Тобто вже коли вони мають паспорт, вони мають можливість проголосувати і обрати той проєкт, який їм цікавий. Щодо бюлетені розташовані як в ЦНАПах, в паперових носіях, також можна бюлетені роздрукувати з сайту в форматі А4 і при подачі показати паспорт, заповнений бланк, і відповідальна особа перевірить ці дані і прийме бюлетені. Якщо кількість проєктів щорічно не буде збільшуватися, а навпаки зменшуватися, якщо кількість учасників голосування буде не зростати, а навпаки падати, то ідея донесення ідеї щодо збільшення фінансування цього проєкту для депутатів не буде мати ніяких, як то кажуть, козирів. І навпаки, це фінансування може зменшуватись. Тому прошу, будь ласка, всіх миколаївців зрозуміти, наскільки це важливо для них в першу чергу, і активно брати участь і в голосуванні, і в підготовці проєктів на наступний громадський бюджет. Нагадаємо, програму «Громадський бюджет» Миколаєві реалізують з 2017 року. У 2020-му на виконання робіт закладено 15 мільйонів гривень. Кожен житель міста має право проголосувати за один великий, один соціальний та один малий проєкти. Голосування триватиме до 17 вересня. Процес волевиявлення містян транслюватимуть наживо в інтернет-мережі. Ознайомитись з проєктами можна на офіційному сайті Миколаївської міськради в розділі «Громадський бюджет». У другій лізі чемпіонату України з футболу відбулось протистояння географічних сусідів. Муніципальний футбольний клуб «Миколаїв-2» приймав Херсонський «Кристал». Глядачі на стадіоні у парку Перемоги побачили найрезультативніший для обох команд матч у сезоні. На 8-й хвилині рахунок було відкрито. 35-річний півзахисник гостей Сергій Цой обігрався з партнером і ударом за меж карного майданчика пробив над голкіпером Миколаєва Микитою Крюковим. Через 11 хвилин «Кристал» збільшив перевагу. Гості пройшли з м'ячем через центр, півзахисник херсонця Дмитро Бондаренко прибрав на замасі захисника і відправив гру у сферу у кут воріт. За 6 хвилин рахунок став розгромним. Форвард гостей Віктор Мартян ударом з-за меж карного майданчика обвів Микиту Крюкова 0-3. На 51-й хвилині гості розіграли багатоходову комбінацію, результатом якої став удар Андрія Барладима по напівпорожнім воротам 0-4. Через 14 хвилин зуміли відзначитися й господарі. Захисник Миколаєва Богдан Порох ударом з розвороту переграв голкіпера Владислава Сидоренка. На цьому успіхи корабелів скінчилися. Гості ж довершили розгром. Протягом 12 хвилин Віталій Кірєєв та двічі Іван Гливий встановили підсумковий рахунок. 1-7 перемогли херсонці. Я б сказав, перемога. Вона за будь-який рахунок дають 3 очки. Ми не фокусували свою увагу саме на тому, скільки м'ячів забити. Просто, що сьогодні вдалася гра в атаці. Ми знаходили зони, використовували свої більш сильні боки. Найважливіше в таких іграх – це налаштування. І, як показує практика, пристосування до штучного поля. Проігрувати один
Програвати 1-7 вдома – це дуже боляче, неприємно. Тут не команда програла, тут програв у першу чергу тренер. Вся відповідальність тільки... Ми неправильно обрали тактику, неправильно поставили стартовий склад і не налаштувались на гру з лідером. Володимир Степанов, новини на Суспільному, Миколаїв. Це остання новина у нашому ранковому блоці. Бажаю вам гарного дня. Зустрінемось по обіді о 13:30.